За інформацією економічного відділу Уманської міської ради, для створення в Умані комунального підприємства, що буде займатися перевезеннями громадян, потрібно для початку 187,5 мільйонів гривень. При цьому щорічне утримання буде коштувати громаді 20-25 мільйонів. І це по нинішніх, сьогоднішніх цінах. Проблеми ж міського бюджету відомі. Вже сьогодні маємо додаткову потребу до кінця року у 40 мільйонів гривень. А для вирішення питання опалювального сезону потрібно брати кредит на 5 років. У таких умовах депутати мають розуміти, що новостворене комунальне підприємство відразу отримує статус збиткового. Здравий смисл тільки транспорту в місті Умані – це є конкуренція. Це, тобто підприємці заходять, у когось 5, у когось 10 автобусів, у когось стали нові автобуси. Заходять, создають конкуренцію за свої кошти, не за міський бюджет. І за це буде Умань їздити і працювати далі. Ми говоримо про те, що будемо працювати над тим, щоб завести в місто кошти на створення муніципального транспорту. Тільки починати з цього треба не з того, що це невигідно, а прорахувати, скільки коштів потрібно, скільки повинно бути автобусів, скільки повинно бути водіїв. На весь парк нам потрібно 80 автобусів. І якщо ми говоримо про автобуси, а нам бажано туристів, да, на все місто. Потрібно близько 80 автобусів. І якщо ми говоримо про те, що ми хочемо розвивати місто як туристичне, то нам треба брати зразу автобуси, які пристосовані під інвалідів. Правильно? А в цьому випадку, якщо ми беремо 80 автобусів пристосованих під інвалідів, нам потрібно тільки на автобусний парк близько 155 мільйонів. Питання муніципального транспорту ніхто не відкидає. Ми не зікалися для того, щоб відкинути питання муніципального транспорту. Питанням необхідності муніципального транспорту, ну, потрібно займатися, потрібно це питання вивчати, це однозначно. Якщо буде можливість отримати дотацію, субвенцію якусь з державного бюджету для того, щоб закупити автобуси, ніхто не говорить про те, що, скажімо так, це недоцільно і що треба від цього відмовитися. Треба все прораховувати, треба вивчати. Але питання в тому, що якщо ми зараз говоримо про створення, про те, що ми створимо комунальне підприємство і ми поліземо в першу чергу на невигідні маршрути, ті, на які зараз є потреба, але немає бажаючих, то це буде ще більш збитково. Створювати ізначально, коли в нас не вирішені такі глобальні питання, створювати ще таке собі збиткове підприємство, ми розуміємо, якщо воно буде перевозити людей, знову ж таки, пільгових категорій, або навіть по тому тарифу, який буде прийнятий для уманчан, ми мусимо його дотувати з міського бюджету. Так, як це роблять в Черкасах, так, як це роблять у всіх містах, де є муніципальний транспорт. Тому на сьогоднішній день ми повинні працювати з тими перевізниками, які на сьогоднішній день тримають цю базу, які обслуговують населення нашого міста, що в нас в місті є перевезення, а не так, як було в 90-х роках, що був колапс повний. Ми не можемо і не маємо просто права, ні морального, ні ніякого, ні матеріального, ні жодного права зараз зруйнувати те, що напрацьовувалося скільки років. Але ідею таку ми теж не мусимо відкидати. Ціль створення комунального підприємства чому? Для того, щоб воно працювало по занижених тарифах. Я так розумію? Так. Щоб воно було... Ми маємо аналоги. Ну, то я вам хочу відповісти. Це свідомо викопання ями, скажімо, для органів місцевого самоуправління, для того, щоб вони десь споткнулися і впали в ту яму додатково. Доволі того, що в нас є освіта, є медицина, є ще кілька нагрузок, ще на наш бюджет там, якщо якась вигідна стаття, в нас її хочуть відібрати. Ми в складному становищі на сьогоднішній день так знаходимося. Я розцінюю це, щоб ще якусь проблему знайти, щоб потім колупнути в око, що от, бачите, ви ж не спрацювали так, як потрібно. Не буде. Міський бюджет на сьогоднішній день не витримає цієї нагрузки. Ми бачимо по аналогу Черкаси, там на електротранспорт. 33 мільйони вони дотують. Ми можемо дотувати на сьогоднішній день транспорт? Ні. Приклади, які в світі, які навіть в нас в Україні, скрізь за кордоном, то скрізь муніципальний транспорт. Чому муніципальний транспорт? Тому що в бюджетах міст
є достатньо коштів і дороги робити, і створювати муніципальний транспорт, і будувати госпіталі, і купляти нові автобуси і так далі. Є достатньо коштів, вони це створюють. У нас створюється комунальний транспорт зараз в таких містах, як Київ, там, Харків, в деяких ще обласних містах. Да, дійсно, там залучуються ще гранди європейські, але в таких великих містах, індустріальних, промислових, більші бюджети, вони можуть собі дозволити дотувати цей комунальний транспорт. Тому що скрізь, де ми ж спілкуємося із київськими комунальниками, із харківськими, із вінницькими, скрізь комунальний транспорт, де більше, де менше дотується. Якщо, наприклад, падає якась манна з неба і хтось дасть грошей там, на 80 автобусів, дасть 160 мільйонів, то їх щоб утримувати, я думаю, 20 мільйонів не впишеться. Десь це буде в районі 25 мільйонів. В умовах, коли держава відпустила у вільне плавання ціни на основні товари та послуги, важливо відкинути популістичні розмови та професійно прорахувати все, аби не допустити колапсу з громадськими перевезеннями. Ми не можемо зробити на сьогоднішній день політичне рішення, політиканське, я б так навіть так сказав би, і зробити всіх умачан заручниками даного питання. Ми не повинні зробити транспортний колапс в місті Умані. Перевізники Умані заключили договори до 2021 року, тож є час на визначення, проведення розрахунків, адже створення комунального підприємства з громадських перевезень є перспективою для нашого міста.